Я вітаю вас, ви дивитеся «Чоловічий клуб», а значить цей день сміливо можна назвати хорошим. До нас сьогодні прийде в гості боксер-професіонал, а також срібний призер Кубка України з муай-тай і чемпіон України з комбат-самооборони. Ми відвідаємо змагання з кросфіту і зануримось у світ моторів. Розпочинаємо ж з елітфайту. Свято у рингу відкрили молоді спортсмени. Потім їх змінили дорослі файтери, котрі у розділі СК-1 змагалися за медалі у трьох вагових категоріях. Что говорить до единоборств, здесь отдельное, совершенно отдельное для этого отношение, потому что на сегодняшний момент эти виды спорта, можно сказать, военно-прикладные. Это то, что на самом деле формирует не только волю, желание, стремление к какой-то цели определенной, да, но и определенные умения, умения для человека, который может победить боль, да, воспитать себе именно, независимо от того, какая боль, да, но воспитать себе стремление ее преодолеть и достичь цели. За добрую традицию, окрім безпосередньо поєдинків, під час турніру нагороджували від чоловічого клубу кращих спортсменів і організаторів. Людей, які наполегливо спрямовують вектор розвитку бойових мистецтв в Україні. Серед них була і триразова чемпіонка світу з панкратіону Олександра Вакуленко, і Олексій Трофимов, який свого часу володів багатьма титулами в профібоксі. Я хочу Олексій Трофимов поздравити від великого художника-місара для того, щоб дуже серйозно, дуже сильно підтримувати спорт. Спасибо за все. За труд, за все. Справжньою красою змагань стали два останні фінальні двобої вечора. Хлопці викладалися на повну і в безкомпромісних боях зробили все, аби завоювати звання чемпіонів України. У вазі до 80 кілограмів Владислав Фесенко здолав Вахіда Абкадарова. Ну, я настраивался еще днем хорошо выспался, отдохнул, как обычно перед боями. Ну, как бы поел хорошо, и главное хорошо выспаться. А уже когда морально настраиваюсь, когда уже прихожу на сам поединок, за пару уже когда переодеваюсь, то морально уже настраиваюсь на соперника. Ну, как и запланировали, все получилось. Работал на своей дистанции, и все получилось, как получилось. Мы всегда какую-то включаем изюминку, какое-то шоу, какие-то новые гостей. Тем более, вы же прекрасно понимаете, что мы делаем проект именно с человеческим клубом. Это чтобы показать инициативу не только боев, а показать людей, зрителей. Очень неплохо. Я, честно говоря, первый раз на этой арене, но мне исключительно понравилось. И не только даже сами бойцы, не только даже сами участники, а вообще вся атмосфера. Прекрасные бои были, спортсмены были очень прекрасно подготовлены. Это очень важно для нашей международной федерации. Так что для зрителей это было прекрасно, это будущее нашей жизни. Все прекрасно было. И все победители готовятся на чемпионат Украины до конца месяца. Гучним завершальним акордом серії весняних турнірів з елітфайту має стати вечір єдиноборств, котрий пройде 31 березня в Києві. Саме тоді визначаться володарі чемпіонських поясів у всіх вагових категоріях. А зараз у нашій студії гість Роман Мірзоєв, боксер-професіонал, а також чемпіон України з тайського боксу, чемпіон України з комбат-самооборони і срібний призер першого етапу Кубка України з муай-тай, який відбувся нещодавно. Вітаю тебе. Здравствуйте, Дмитрий. Розкажи, будь ласка, ну сама по собі цікава історія, як ти прийшов в єдиноборство, як почав займатися єдиноборствами, бо наскільки я знаю, далеко не типовий був твій прихід в спорт як такий, і була зайва вага від початку, і був ентузіазм, і багато хто, напевно, що скептично ставився взагалі до того, що ти займаєшся спортом, ще й таким жорстким і контактним. Да, было именно так. На самом деле веры в меня было мало. Килограмм 130 где-то я весил. Была астма, болезнь сердца. Вот. Но пришел на бокс. Вроде бы как мужской вид спорта. И хотелось постоять за себя. 15 лет, переходный возраст. Вот. И так пошло, познакомился с ребятами. И буквально полтора годика уже весил 73 килограмма. Начались первые выступления. И пошло, понемножечку поехало.
Проблем зі здоров'ям, я так розумію, не було, так? Вже коли почав займатися, тобто ти став почуватися краще, чи як? Чи переборов себе десь і організм зрозумів, що якщо людина дуже сильно хоче чогось, то вже тут жодних перешкод бути не може? Относительно, на самом деле, спорт вилічив. Действительно, спорт є лікарством. Допустим, мою астму вилічив или залічив, як правильно, не знаю сказати, іменно спорт, іменно бокс, тайський бокс. Я знаю тебе як людина, яка практикує і експериментує. Ти був і тренером з кросфіту, і виступаєш у профібоксі, так? І в муай-тай, тайському боксі. Ну, тобто, різні випробовуєш способи пізнання світу через спорт. Що тобі подобається найбільше? Як ти це все поєднуєш? Мені кажется, нужно пробувати себе дійсно в некоторых отраслях і там, плюс к этому у спортсменов часто бывают травмы, которые несовместимы, допустим, там в боксе выступил, уже не можешь немножко боксировать, приходится заниматься больше там тренажёркой ходить или кроссфитом заниматься. В принципе, так и познал для себя железный вид спорта. Якщо говорити от про профібокс, ти був спаринг-партнером Олександра Усика при підготовці до одного з його поєдинків і двічі проводив офіційні поєдинки з Маратом Гасієвим, російським чемпіоном світу зараз за версією WBA. І, в принципі, його перший профібій, власне кажучи, був проти тебе. І там ти міг одразу ж поставити за великим рахунком хрест на його кар'єрі. Тому що, ну, якби поєдинок відбувався в Україні, то могли би тобі перемогу віддати, так? Ну, я думаю, уже как бы после боя кулаками не маши, да, победу отдали действительно другому углу. Бой делался на территории Владикавказа, проходил. Было классно, было интересно, мне понравилось. Удары нереальные, конечно, у этого человека. И тот момент, когда я был на спаррингах у Александра Усика, это было, если не ошибаюсь, годика два назад, я говорил о том, что мне было бы интересно посмотреть на этих двух людей в ринге. Потому что они два несопоставимых человека. Один Александр Усик – это более мыслящий человек, а Мурат Гасиев – более ударник, который бьет невероятные силы удары. Тобто удари у Гасиева сильніше, але Усик краще рухається, краще працює на ногах, наскільки я розумію. На ногах гораздо лучше работает. Ну, как, може бути, на самом деле не лучше, просто може бути цель у Усика одна така стоїть, а у Гасиева другая. У нього свої тренера, і вони по-другому це бачать. Цікаво, от якщо порівняти Гасієва і Гловацького, як думаєш, у кого, так би мовити, гармата сильніша? Думаю, все-таки у Гасієва, все-таки возраст бере своє, і, мабуть, якісь, може бути, кавказькі корні Мурата, і з-за цього однозначно Гасієв. І ти, напевно, що стежиш за крузервейтом, ну, знову ж таки, ми співставляємо так Усик, Гасієв, як чемпіонів світу і потенційних суперників. Невідомо, чи відбудеться взагалі цей бій, але цікаво вболівальникам завжди стежити, якісь характеристики усвідомлювати і аналізувати. Що для тебе от найцікавіше зараз в крузервейті і в хевівейті, якщо говорити, ну, там, про твою вагу, умовно кажучи, за якою, ну, знову ж таки, ти слідкуєш? Если говорить про Усика и Гасиева, то я думаю, этому бою все-таки не быть, потому что чья-то карьера оборвется однозначно. Все хотят, все ждут, ну как все, относительно все, да, ну все боксеры, которые являются действующими, которые боксируют, и всем было бы интересно на такое посмотреть. Увы, не увидим мы этого боя. Ну і плюс ще з політичних міркувань теж це додаткові складнощі, тому що, знову ж таки, в Україні це бій навряд чи проведеш, в Росії так само його навряд чи проведеш, а десь на нейтральній території можливо, але, знову ж таки, є, напевно, багато якихось там перешкод і суто політичних і стратегічних моментів, які можуть зашкодити проведенню цього двобою. Ну, мені здається, знову ж таки, найближчим часом, я згоден з тобою, що ми цього бою не побачимо, але все може статися. В світі так часто і швидко все змінюється, що хто знає, що буде там за рік, за два, за три. А можливо, вже Усик перейде у суперважку категорію, насправді, теж. Кстати, є такий варіант, тому що, на самом деле, Олександр ганяє, я думаю, ганяє кілограм со 100, а Гасі йому не приходиться скидувати вес. Вот. А якщо говорити по удобності місця розположення, то вони зараз вдвоєм знаходяться в Америці. І чому б і ні, чому не побоксувати? Ну, але зібрати діаспору на майданчику так можна буде. Але, знову ж таки, невідомо, чим це закінчиться. Так, і ми не знаємо, наскільки цей бой буде цікавий американській публіці.
Ну, власне. Що це два абсолютно маловідомі в Америці поки що. Хоча Усик робить зараз кроки, я думаю, що після поєдинку проти Хантера, можливо, ще буде якийсь бій. І не виключено, що він зуміє закохати американську публіку так, як закохав себе українську публіку. Тому що, ну, все-таки не кожному боксеру вдається бути, стати так швидко настільки популярним. Погодься, незважаючи на майстерність, на технічні дані, але є, ну, щось таке, ну, харизма, напевно, чи не так? Ну, якщо говорити, да, про харизму, про медійність, то Усик в этом, конечно, молодец, и он идет вперед, развивается, работает с публикой, и даже можно проследить за его инстаграмом, он постоянно записывает что-то, записывает для своих зрителей. Ми продовжимо нашу розмову про єдиноборство, про бокс і не тільки про бокс. Після невеличкої паузи зараз буде сюжет Вадима Харчука про відбіркові змагання на чемпіонат світу з кросфіту. Дивимось. 3, 2, 1. Наші! Встигнути за 24 хвилини, виконати 160 підтягувань на перекладині і 55 рівків штанги, вага на якій з кожним раундом збільшується, здавалось, може виконати лише справжній супермен. Однак, як виявилося, такі супермени і супербумени живуть просто серед нас. Умови відбіркових турів на чемпіонат світу з кросфіту диктують із Каліфорнії і публікують на сайті за київським часом о 5:30 ранку. Цього разу атлетам необхідно було виконати 216 повторів за 24 хвилини. Результати записуються на відео і відправляються в Америку. Із завданням справляються далеко не усі. Можна було немножко краще, наприклад, доходити до 120, не знаю, як закривати, але, по крайній мірі, доходити до них. Поэтому, ну, неизвестно, как бы было, потому что руки все равно сорвались. А зривались руки на перекладині. Саме така, на перший погляд, банальна вправа, як підтягування, серйозно збивала дихання спортсменам перед роботою зі штангою. Із 216 повторів Костянтин Супілін виконав 155. І цей результат увійшов до трійки кращих серед українських атлетів-професіоналів. Сильно не задишався. Что мне показало, в принципе, что я еще не такой, и как это, есть еще порох в пороховнице, как говорят. Больше идет упор на кардио в опенах, на відбір на региональных играх, уже, ну, на самих региональных играх, вже більше йдуть перевірки навиків та сили, змішаних з кардіо, але в більшості навики та сила на регіональних і вже на кросфіт іграх це вже повністю все разом, ще й в жорстких умовах, під сонцем, щодня, там, де є психологічний тиск. Кросфіт з'явився в Україні всього декілька років тому і лише зараз по-справжньому набирає обертів. Однак досі жоден вітчизняний атлет або команда на європейські регіональні змагання не відбирались. В цьому і складність, що не так багато спеціалістів в цьому виді спорту на даному етапі, що він в Україні досить молодий. З часом, думаю, рік, два, три. І ми почнемо також представляти свою команду. Вже як росіяни, ну, себе представляють, в них це більш поставлено на конвейер, скажімо так. І в інших країнах, таких як Польща, вже починається все спонсоруватися, підтримуватись фінансово. Тобто в людей з'являється інтерес, вони переходять повністю на професійний спорт і показують хороший результат. Сенс тренувань у чергуванні силових і функціональних вправ із важкої і легкої атлетики або гімнастики, які потрібно виконувати якомога швидше. А тому тренерський штаб справжнього професіоналу з кросфіту подекуди складається із тренерів-спеціалістів, що представляють десятки різних видів спорту. У нас в більшості атлети самостійно тренуються. Не так багато атлетів, в яких є тренер, а якщо вони є, то це початкові атлети. Вже більш атлети зі стажем починають тренуватися самостійно, і це їхня проблема. Три відбіркових опена атлети вже виконали. Попереду залишилось ще два надскладних комплекса. За їх підсумками ми дізнаємося ім'я фізично найпідготовленішої людини України. А жорстка конкуренція наших спортсменів у рейтингу дає підстави спрогнозувати, що доля чемпіонства вирішиться в останній день змагань. Як це часто буває у кросфіті, вона залежатиме від секунд або міліметрів, які долатимуть наші спортсмени-універсали.
Ми продовжуємо спілкуватися із нашим гостем. Нагадаю, в студії чоловічого клубу сьогодні Роман Мірзоєв, боксер-професіонал, чемпіон України з тайського боксу. І я хотів би запитати, от, власне, зараз світ рухається в бік ММА, популяризується дуже сильно, UFC, ліга, за якою стежать всі прихильники єдиноборств, не лише зараз за боксом, власне кажучи, увага. І от хотілося б запитати, як ти ставишся до того, що все-таки такі зміни відбуваються, що люди цікавляться ще й ММА, там, де є елементи боротьби, удари ліктями, коліньми, що, власне, і тобі теж, напевно, близько, бо ти займаєшся тайським боксом, є чемпіоном України з цього виду спорту. На самом деле, круто, хорошо. Заберет много ребят с улицы, им не нужно будет, ну, скажем так, похоже, да, драка на улице немножко, на бой в клетке, вот, или в ринге, там, в ММА. Позабирает ребят с улицы, у них будет возможность перейти в высшую лигу, возможно, зарабатывать себе, переходить на профессиональный уровень. Так что только плюс. Не думаешь, что это может привести до того, что просто, ну, люди будуть намагатися на вулиці робити те, що вони побачили по телевізору, або те, чому вони навчилися в спортзалі. Тому що все-таки доволі жорсткий вид єдиноборств. Там, де є добивання зверху, там є больові, задушливі прийоми, і є певна небезпека, що все-таки якось це вплине негативно взагалі на рівень агресії в суспільстві, наприклад. Ну, на рівень агресії однозначно, тільки в хорошу сторону, тому що коли ти виходиш після тренування, весь твій адреналін, все ушло, и много зависит от тренера, который будет объяснять ребятам, что не стоит на улице применять, как я лично, как тренер делаю, я вообще запрещаю абсолютно на улице, какие виды единоборства применять. Если увижу где-то или узнаю, то человек может не прийти больше на тренировку. Тобто краще домовлятися словами в разі конфліктної ситуації на вулиці, ти радиш, і взагалі уникати, може, ситуації, чи як? Возможно, стоит бути самодостаточним чоловіком і не договарюватися навіть словами, просто розворачуватися, уходити, тому що слова ні к чому хорошому можуть не привести. Ну, є така східна, якась така, не знаю, міфологічна півісторія про те, що справжній майстер, він не перемагає в бою, а він взагалі не потрапляє в такі ситуації, коли треба застосовувати свої вміння. Так, да, приблизно так і є. Я думаю, стоїть послухати восточної мудрості. Знову ж таки, хотів би повернутися до тайського боксу, зараз трошки відійти від боксу. Чому тайський бокс? От таке запитання. Чим він тобі подобається? Що він поєднує і що він розвиває? Чи може він гармонійно розвивати людину, наприклад? Або все-таки людям, які бояться десь якихось травм, варто уникати тренувань з такого виду спорту, який контактний? Вы знаете, когда многие ребята приходят на тренировки по боксу, по классическому, и они являются, как мы называем их, корявенькие, да, и тренер говорит, да, может быть, не стоит, может быть, не надо, не получится, идите на танцы. А в тайском боксе, чем более корявее ты, тем ты неудобнее для соперника, и у тебя есть все шансы заполучить чемпионство. Тобто кожному своє, і в принципі хтось може знайти себе і в цьому виді наборства. Я взагалі за те, щоб люди експериментували. Комусь антропометрично більше там підходить боротьба, комусь підходить більше карате, комусь класичний, знову ж таки, бокс. І мені здається, що тому і варто розвивати, тому в нашій програмі ми і пропагуємо єдиноборство, власне кажучи, що дуже багато є варіантів для різних людей. І деякі люди, які думають, та ну куди йому йти там битися чи боротися, чи щось таке. Насправді можна себе знайти або там, або там, або там, і знайти те, що тобі більше підходить, за правилами, за специфікою техніки. А в житті воно може знадобитися. На всяк випадок нехай буде. Звісно. Ну, якщо говорити про якусь антропометрію, то перед вами сидить однозначно борець, а не боксер по всій своїй статурі. І мене і звали якусь там боротьбу, пішов в бокс. І бачив огромне кількість ребят, які є високими, худими, при цьому чемпіони по боротьбі різних варіацій. Так що стоїть пробувати, чому останавливатися. Ну і у тебе більшість твоїх суперників вище за тебе на зріст, так? Ти звик вже до цього і, напевно, можеш дати навіть якісь поради нашим глядачам, які теж стикаються з такими ситуаціями, десь займаючись спортом. Тепер для мене є непривичним, коли людина є моєго росту, или хотя бы чуть выше, потому что мне с ним даже сложно работать. Привык все гораздо выше меня, метр там, 1,90 м. Однозначно заходы в ближний бой, пытался использовать манеру Майка Тайсона, да, знаменитого. Чуть не получилось для себя, выбрал
по-другому капельку. Есть даже свой коронный удар, да, скажем так, как называется, из того места, где я произошел. Придумал я его, называется Янакиевский, правый Янакиевский, да, мы его так называем. Це в тулуп чи в голову? В голову. Через в голову бьется, да, свинг. Бьется сверху. Ну, заходит всем высоким ребятам, потому что они стоят вот так, тут не готовы к нему. Ну, тобто вже якісь секрети нам розкрив. До речі, як ти почуваєшся в Києві? Ти через війну на Сході вже, ну, фактично, можна сказати, що ти і біженець, так? Ти переїхав і вже зараз в Києві займаєшся тренувальною діяльністю, навчаєш перспективну молодь і не тільки молодь. Чи вже освоївся тут і знайшов себе в столиці? Да, я думаю, освоился на самом деле часа через 3 после своего приезда. Мужчина может освоиться где угодно. Круто, мне нравится в Киеве, очень интересно. И так люди мне попадаются все такие на украинском языке доброзичливі. Здорово, никаких проблем абсолютно. Що ж, дякую тобі за те, що завітав до нас. Бажаю успіхів і в спорті, і в боксі, і в тайському боксі, і в усіх інших іпостасях, які тебе цікавлять, і в популяризації спорту також, бо я знаю, що ти людина відкрита, завжди не боїшся експериментів, а навпаки шукаєш їх. Це дуже важливо для сучасної людини. Тож, всього найкращого. Нагадаю, до нас сьогодні завітав Роман Мірзоєв, боксер, тайський боксер, спортсмен і дуже цікава людина. Ну, а наостанок переходимо до сюжету Міли Сагаловської, яка побувала на столичній мотовиставці. Тож, світ моторів до вашої уваги. Щороку протягом 3 днів на лівому березі Києва зустрічаються справжні шанувальники модної екіпіровки та мотоциклів. А збираються вони для того, щоб обговорити та оцінити останні тенденції в світі мотоіндустрії. Ви вже, я так розумію, не перший рік приймаєте участь в таких виставках. Ви тут ходите щодня, кожну виставку ви тут гуляєте, 2-3 дні, да, на рік вона проходить. Я, в основному я стою, народ гуляє мимо. Ну, все одно десь пройтися, подивитися так, на так, когось. Так. Є тут якісь моделі, можливо, люди? Щось є таке цікаве, що вас здивувало? Моделі, ну, дивимось, які моделі випустили там різні бренди відомі, але, як ви казали, люди. Оце головне. Головне – побачитись в одному місці. Весна, можна прокататися, приїхати сюди. От. Ви собі вже залізного коня підібрали тут? Ні, в мене є залізний кінь і не один, і мене поки достатньо. Я на Хонді катаюсь, це мій Харлей, який так просто як експонат. І ще в мене є Дніпр, мій перший мотоцикл. А от люди, які полюбляють подорожувати, навіть у момент фінансової кризи знайдуть можливості для здійснення своїх бажань. Адже їздити по світу на своєму залізному другу – це мрія дитинства. Я знаю, що ти байкер, ти вже на мотоциклі дуже багато кілометрів, по суті, намотав. От скажи мені… Дуже багато років. Так, і скажи мені, будь ласка, от чому не автомобіль, чому мотоцикл, от в чому прикол, от що тобі подобається? Сложно сказать, в чем прикол, просто вот как-то с детства при виде мотоцикла меня вот аж дрожал так хотел. И всегда вот хотел сесть. Я помню первый раз отчетливое свое желание в 7 лет у от друга отца был мотоцикл, и я требовал, просто требовал, чтобы меня посадили. Когда посадили, требовал ключи, чтобы показали, как завести, чтобы поехать. Ты едешь, допустим, на там 100-120, может быть, по дороге, и, ну, мошки в лицо, там птички летят, еще что-то. Ну, это же немножко дискомфорт все-таки приносит. Я не знаю, ну, я этого не замечаю, это прикол какой-то. Ну, было такое, вот в ЮАР я ехал в прошлом году. Вот такой огромный жук в лоб в шлеме был. Как летел это? Откинула голову, ну... Зато й посміявся. А ось ці хлопці мають іншу мрію. Надихнувшись вчинком винахідника і мотогонщика Берті Монро, який встановив декілька рекордів наприкінці 50-х та 60-х років минулого століття, вирішили повторити його історію. І в серпні збираються поїхати до Америки в штат Юта і побити свій рекорд швидкості серед вінтажних авто в соляній постелі Bonneville. Ми бачили фільм про Берта Монро, «Самый быстрый индиан». Вдохновились и решили, чтобы нам не сделать такое же с
нашим 49-м їжом. Майстерня 49-ми їжами займається. Ми такі, ну а в нас є 49-й їж. Ми можемо зробити найшвидше в світі 49-й їж. От, власне, ми і втілили свої плани в життя. Зараз рекорд 132 км на годину в нашій категорії. Вінтаж модифікований. Ну, треба нам тут 160 зробити по асфальту. І знімаємо опір на соль. Це десь 50% втрата. Ну, там 40 піти там. В обслуговуванні він дуже дорогий? Якщо такий спортивний, так. Скільки? Скільки? До майстра звертаюся. Я можу в годинах сказати. Гроша. В доларах. В доларах мільйон. Ми самі робимо. Ми самі робимо. Ну, так же 5 тисяч доларів вже влупили. Поспілкувавшись з такими людьми, розумієш одне. Неважливо, скільки вам років і чим ви займаєтесь. Головне, що у вас є мрія. І ви йдете за нею. Отож, прямуйте за своєю мрією і будьте щасливими. Це все на сьогодні. Побачимося за тиждень. Успіхів вам, миру і любові. Бувайте здорові!